У Великобританії пішов з життя один із засновників радянського дисидентського руху Володимир Буковський. Йому було 76. Усе своє життя він боровся проти тоталітарного радянського режиму, а після його падіння проти режиму Владимира Путіна. Детальніше про життя та діяльність відомого дисидента дивіться далі у сюжеті. Він став дисидентом на початку 60-х. У Москві відвідує поетичні читання, організовує регулярні зібрання молоді в середмісті столиці СРСР. Вперше Буковського радянська влада арештовує 1963-го, начебто за спробу виготовлення фотокопії забороненої книжки. Далі затримання стають регулярними. Радянська система не зупиняється і запроторює його до божевільні. Про своє так зване лікування Буковський згадував завжди з посмішкою. Там молоді врачі, це гражданська больниця, це не МВД. Они в первый вечер меня к себе позвали, говорят, мы знаем всю твою историю, мы обязаны тебя держать месяц, экспертный срок. А после этого мы напишем, что ты здоров, в лечении не нуждаешься. И делать, что хотите, у нас не тюрьма, мы не держать не можем. Так они и сделали через месяц. Тогда АГБ меня перевезла в другую больницу. А там доктор тоже гражданский, посмотрел на все это, говорит, а что они ко мне привезли тебя? Тебя уже одна больница признала здоровым. Я не могу после них признать тебя больным. Загалом, за свої переконання та за супротив тоталітарному радянському режимові Володимир Буковський провів 12 років за ґратами. Они ввели в 1966 году специальную статью, так называемый 190 со значком 3, именно против демонстраций. И специально ее поместили в раздел не политических преступлений, то есть они не назывались политическими, они назывались особо опасные государственные преступления, а в другую главу, именно имея в виду, чтобы нас посылали в уголовные лагеря. У них была идея, что уголовный мир нас растерзает, там, да, вот, неприспособленных. И жутко ошиблись. Уголовный мир к нам отнесся крайне дружелюбно. У 1976-му Володимира Буковського обмінюють на генерального секретаря Компартії Чилі Луїса Корвалана. Він оселяється у Великій Британії, закінчує Кембриджський та Стенфордський університети. В Росію вперше поїхав лише 1991-го на запрошення Бориса Єльцина. І навіть висувався там кандидатом у президенти на виборах 2008 року, але не був зареєстрований ЦВК. Російські правозахисники кажуть, досвід Володимира Буковського, який все життя боровся із тоталітарним режимом, безцінний навіть в теперішні часи, а його книга «Повертається вітер» все більше актуальна в сучасній Росії. Сегодня мы видим, что людей в России судят за то, что они выходят на демонстрации протеста, за то, что они борются против уже российского тоталитарного режима. Я приносила эту книгу очень многим новым политзаключенным российским, потому что опыт Буковского чрезвычайно важен сегодня. Он просто необходим как воздух. Останні роки свого життя Володимир Буковський жорстко критикував внутрішню і зовнішню політику Росії і особисто президента Володимира Путіна. Буковський підтримував кримських татар, мав дружні стосунки з лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемілєвим. До окупації дисидент неодноразово відвідував Крим і жорстко засудив анексію півострову та захоплення росіянами сходу України. Він мав чітку таку позицію по отношению агрессии России против Украины. У него была очень яркая речь на 70-летие депортации крымских татар, где он говорил вообще о ситуации, сложившейся в Крыму после российской агрессии. Он так жестко сказал, что я немножко даже содрогнулся. Он, вроде бы он до мозга костей демократ. Он сказал так: там, где поднимают российский флаг, в это место надо стрелять. Это враги. Он очень резко оценивал действия России, совершенно тоже без всяких попыток что-то сгладить. В своем духе он считал, что это просто проявление старого, реставрация фактически советского империализма в новом обличии. Тут он не стеснялся в выражениях, как всегда. Он вообще таким был человеком резким. Он был всегда очень жорстким, безкомпромісним, но очень логічним в своїх оцінках. Люди, які були знайомі з Буковським, розповідають, що запал битися за свої переконання він зберіг до кінця життя. Буковского знали, я думаю, миллионы людей в стране.
и он был очень популярным человеком в силу своего мужества, такой непреклонности, упорства, не шел ни на какие сделки с властью. И он был в диссидентском мире образцом стойкости. Он видел то, что происходит в стране, настолько пронзительно, настолько ясно. Он давал такую точную оценку, что было просто грех его не услышать і не понять. Володимир Буковський останнім часом багато хворів. Здоров'я підірвало не лише роки ув'язнення, а ще нові обвинувачення вже від англійської влади. У квітні 2015-го Королівська прокуратура закидала йому виготовлення та зберігання непристойних дитячих фотографій. Своєю чергою Буковський подав до суду на британську прокуратуру, звинувативши її в наклепі. Минулого року розгляд справи припинили. Пішов в життя відомий дисидент у кембриджській лікарні від зупинки серця. Наталя Барська, Заман, АТР.